Це таки сталося. Парламент прийняв закон про олігархів. Слуги народу святкують, втім, чи не зарано. Чому документ, який так поспіхом хотіла проголосувати монобільшість, не буде ефективним та що насправді потрібно робити нинішній владі, аби змінити ситуацію з олігархами в Україні? Замах на Шефіра. Зухвали залякування, дрібні розбірки чи інсценування. Вітаю, мене звати Андрій Дідводюк. Ви дивитеся постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Чи не найобговорюваніший закон минулих місяців проголосували? Передувало цьому бурхливе дискутування та спроба опозиції відсторонити віцеспікера парламенту Стефанчука від головування на засіданні через порушення парламенту. Щоправда, зробити це так і не вдалося. Голосування відбулося, 279 за. Сам по собі цей закон жодних серйозних ризиків. Одразу такий маркер чіткий на початку програми. Так, цей закон жодних серйозних ризиків для олігархів і для олігархічної системи, яка склалася в Україні впродовж останніх 20 років, не несе. Ну, можливо, окремі репутаційні ризики будуть для тих олігархів, яких внесуть у список олігархів рішеннями РНБО. Насправді, від того, що в країні буде список олігархів, що буде складений моніторинг цих олігархів, і що РНБО буде встановлювати, хто є олігарх, а хто не олігарх, від того система олігархічна, яка справді панує в Україні, яку треба суттєво, не то що коригувати, її треба знищувати, вона не постраждає. Не такими законами вирішується подібне питання. Єдине, що треба сказати, Україна вже точно війде в історію, бо ми перша і, мабуть, єдина країна, яка подібний закон приймала. Жодна країна, яка боролася з олігархами, не має такого закону. Чесно кажучи, важко уявити собі, що має розглядати Венеціанська комісія, на предмет чого цей закон розглядати, бо нема навіть з чим порівняти. Отже, для олігархів він нічого не дає. Тому що від того, що ви скажете, що олігарх є той, хто має 2,3 мільярда гривень активів, що він має монопольне становище на ринку в якійсь галузі, що він має медіа і фінансує політику, ну від того ж олігархи не зникнуть. З цим важко не погодитися, адже сам закон лише врегульовує статус олігарха на законодавчому рівні. Ба більше, визначати, хто є олігархом, а хто ні, повинна РНБО, а склад Ради нацбезпеки формує президент. Досить популістичний такий законопроект, раз, а по-друге, взагалі популістична обіцянка, тому що якось дуже дивно так от вибирати з цього суспільства якихось певних персон і на них вішати ярлики. Нам в Україні зовсім інше потрібно. Нам потрібно, щоб в нас працювало антимонопольне законодавство. Нам потрібно, щоб в нас була сильна податкова служба, яка могла би контролювати цих самих потужних фінансових китів, яких називають. Адже ви ж маєте розуміти, чим маніпулюють і де найбільша сила олігархів. Це в грошах. Немає в олігарха грошей, в нього немає ні телеканалів, ні ручних політиків, взагалі в нього нічого немає. Тому держава... Не олігарх віджив тоді, коли б в нього немає грошей. Ні, ну я розумію. І от держава має вибудовувати сильні інституції, розумієте? Для того, хто би сюди не прийшов, якої би ти національності не був, чи ти українець, чи єврей, чи будь-хто, ти маєш розуміти, зробив крок вправо, ти в тюрмі, крок ліво, ти в тюрмі. Цей закон має вступити в силу через півроку. І це ще одна проблема. Адже за цей час всі свої статки і тому подібне олігархи можуть просто переписати на якісь компанії чи фірми, і тоді причин називати їх олігархами не буде. Проблема в тому, щоб когось відсунути від приватизації великої, бо ніхто про це не говорить. Якщо тебе назвали олігархом, ти вже не маєш права приватизовувати велику приватизацію. Вони вже і так все скупили. Але ще й півроку вони зараз все можуть скупити. Переписати, тобто сценку зробили. Чому я не дуже вірю в цю сценку? Тому що я бачу бюджет наступного року. А буквально нещодавно ця ж Верховна Рада, ця ж монобільшість проголосувала за списання боргів ще одному олігарчику Фірташу. Списали облгазам, плюс кредити, які безвідсоткові йому, умовно, може колись віддасть 60 мільярдів гривень облгазам Фірташа списали. Далі продовжувати. Законопроект, як вони хочуть наповнювати бюджет на наступний рік, це виключно кредити і знову нові податки не з олігархів, а з малого середнього бізнесу. Прошу запам'ятати. Ми можемо з вами весною подивитися.
Інфляція 10%, гарантовано 10%. Збільшення мінімальної зарплати 200 гривень до 6700 – це 3%. Прожитковий мінімум 200 гривень – 3%. Інфляція 10%. Вчителям піднімемо. Ага, підняли сте. На 8%. Знов в мінусі. Попри те, що опозиція і чимало політичних експертів ставлять під великий сумнів дієвість цього закону, у «Слузі народу» переконують, таким чином вони руйнують олігархічну систему в Україні. Ми робимо те, як ми бачимо боротьбу з цим лихом. А ми вважаємо це лихом. І я переконаний в тому, що і телеглядачі з цим також погодяться. Чи робимо ми це безпомилково? Безперечно, ні. Ми і допускаємо помилки. Ми робимо це вперше в історії нашої держави. Нікого нема чіткого алгоритму, яким чином це зробити, аби бути на 100% впевненим, що цей шлях, він є вірним шляхом. Але ми йдемо цим шляхом. Ми робимо роботу над помилками. І, безперечно, цей шлях, я переконаний, призведе і до детінізації економіки, деолігархізації економіки. У нас буде спокійна, щаслива, вільна, конкурентна вільна держава, яка буде давати можливість нашим людям розвиватися, а не зміцнюючи свій статус-кво, отримувати доходи від державної власності, отримувати доходи від монополії і від податкових пільг, які ми, до речі, скасовуємо. І це буде ще один закон, який буде дуже таким громогласним, скандальним в залі Верховної Ради. Я думаю, що ми його через тиждень винесемо в зал і розглянемо. І тут почалася доволі палка дискусія. У словесну перепалку з Данилом Гетманцевим вступив колишній нардеп Володимир Парасюк. Хлопці, якщо чесно, я вам зараз нагадаю. Прем'єр-міністр ваш, вся Верховна Рада ваша, всі керівники комітетів, майже всі ваші, ну всюди у вас є більшість. Голова СБУ ваш, генпрокурор ваш, всі найменші чиновники в районі ваші, всі найбільші чиновники області ваші, тобто в країні вся повнота влади ваша. Я, аналізуючи те, що ви робите у Верховній Раді, вам скажу так, те, що ви приймаєте, це і називається законодавчий шлак. Ні тепло, ні холодно оцим всім людям, які є в студії, і в тому числі мені, не буде ніколи в житті. В тому числі то, що ви прийняли сьогодні, не буде ні тепло, ні холодно олігархам і так далі. Це суто от політтехнологічний якийсь такий ваш крок. У мене питання. Ну, а коли будуть реальні ті кроки, про які ви говорили? Ті реальні дії, які зможуть очистити правоохоронну систему, реальні дії, які зможуть очистити судову реформу? У мене питання до вас. От ви ж можете це все прийняти протягом одної сесії. Хлопці, ви там сидите не один день, ви там не сидите одну годину, ви там вже сидите, якщо не помиляюсь, другий рік, і впевнено всі сидите, третій. І всі оце далі всі розказують, ми нові. Хлопці, ви вже не нові, ви вже старі. І ви маєте це зрозуміти. І ви не дивіться такими ухмилками, бо тому що я цього дуже сильно не люблю. І будь ласка, дивіться, ви ж говорили, вас ніхто не перебивав. Так само, будь ласка, дайте і нас не перебивати, бо колись ви від влади станете простими громадянами, і вам прийдеться ходити по вулиці Львова, Києва і Донецька в тому числі. Так що, будь ласка, вислухайте, а потім собі коментуйте. І тому в мене питання просте. Коли буде прийнятий антимонопольний комітет? Коли в нас буде судова реформа, реально дієва? Коли в нас буде реформа прокуратури, реформа СБУ? Коли в СБУ заберуть розслідування економічних злочин? Поки в цій структурі буде оцей інструмент, і вони будуть, вибачте за слово, за русизм, кошмарити Україну, доти порядку в нас не буде. І не махайте головою, не махайте, тому що ви такі самі, які були, що перед вами. Ви можете подивитися в дзеркало і побачити відблиск Порошенка, бо те саме, що він робив, ви робите так само. Дякую. Вибачаюсь, можна сюди? Якщо я на комітеті... Реагуйте, пане Данило. Перед нами були ви. І я радий з того, що той шлак, який приймали ви, від нього буде було тепло. Прошу вони пана, якщо ви не вмієте читати, ми прийняли, і я є співавтором законопроекту про Національне антикорупційне бюро. Це єдина структура, яка бореться з топ-корупціонерами. І ви їй нічого не можете зробити, тому що закон був виписаний правильно. Тому, слухайте, ви можете розказувати комусь інакшому. Спочатку навчіться читати і аналізувати те, що було зроблено людьми. Розумієте? В першу чергу альтруїстично зроблено, а не так, як ви. Розказуєте якісь несенітниці і подаєте як великі досягнення.
Можете відключатися, нічого страшного у Львові не станеться без вас. Давайте почуємо все-таки відповідь пана Данила. Неможливо, неможливо, так. Ви розумієте, ви б за ті роки, які провели в Верховній Раді, хоча б парламентаризму б повчилися, повчилися слухати, а не перебивати постійно. Дивіться, я вам поясню, якщо говорити про те, що ми робимо і що ми зробили, то на кожне питання, на кожний напрямок ми готові відповідати. І щодо судової реформи, закону, щодо якої ми прийняли, ухвалили, і зараз відбувається перезавантаження і ВРП, і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Боже, що ви розказуєте? Що ви несете? Боже, позбавлено економічних повноважень в сфері економіки. Ваше скликання не змогло прийняти закон про Бюро економічної безпеки. Наше скликання вже прийняло закон про Бюро економічної безпеки. Вже є керівник Бюро економічної безпеки. Кого ви туди поставили? Ви поставили керівника, дочка, яка розказує, що ми всі не потріб. Українська нація – це не потріб. От такого ви керівника там поставили. Не розказуйте людям дурниці. Слухайте, виключіть це. Що це за маразм? Ну, серйозно. Це представник партії влади. Із огляду на ті події, які нині відбуваються в Україні, наша держава опинилася на дні політичної і економічної кризи. Про це в ефірі заявив депутат Львівської обласної ради Тарас Чолій. Ба більше, політик каже, цим законом розпочинається передвиборча кампанія. Основна мета цього закону – це знищити ті фінансові політичні групи, які є сьогодні в опозиції або які можуть становити загрозу для персонально президента Зеленського, для його олігархів, які за ним стоять. Тому йде цілеспрямована зачистка політичного поля, буде зачистка медіа. Ми пам'ятаємо нещодавній скандал про те, як медіа заставляли розміщувати інформацію, або, вірніше, забирати інформацію про ДТП за участі одного «Слуг народу». Тому це все прогнозовано, і дійсно, я думаю, що пройде не так багато часу, як ми побачимо, ну, що це був черговий фейк. А країна, в свою чергу, котиться до авторитаризму. Ще одна тема, яка збурила суспільство цього тижня – замах на першого помічника Зеленського Сергія Шефіра. Думаю, всі вже знають, його автівку розстріляли, водій начебто поранений і перебуває у лікарні. І вже кілька днів країна у здогадках. Що ж це було? Реальний замах на владу, спроба залякати чи інсценування? Шефір – непростий радник. Дуже непростий радник. Практично двоє людей, які впливають на ухвалення рішення Зеленського – Єрмак і Шефір. Шефір за своїми повноваженнями відповідає за комунікацію, назвемо це так, з найсильнішими світу цього в Україні, з олігархами. Саме він комунікує, домовляється, доводить тощо. Тобто це є найвищий рівень впливу. Чому вони говорять, що це є замах на владу? Ну, тому що Шефір – це є реальна влада на рівні з Єрмаком. Це рівні постаті навколо Зеленського. Це дуже висока постать. Те, що вона не світиться, те, що вона не має офіційної державної посади, але те, що вона впливає – 100%. Але я хочу на інше, скажімо, звернути увагу. Товариство, фінансування правоохоронних органів в Україні на рівні з Міністерством оборони воюючої країни. Два роки тому керівник фракції монобільшості Арахамія заявив, якщо не буде з'ясовано і розкрито резонансні вбивства, ми вдвічі зменшимо їм фінансування. Ага, пішли, зменшили. Ми, напевно, всі резонансні вже справи зробили. Наскільки сьогодні треба зневажати правоохоронну систему України, щоб робити такі замахи? Тобто вони не бояться. Чи там є конфлікти? Є конфлікти. Пам'ятаєте сварки між помічником і президентом? Сварка за вплив, наприклад, на Одеську область. Шефір сказав, я буду впливати. А Одеська область – це є порт, це і величезні кошти, величезні впливи. Тобто там є за що, називається. Згадайте проблему з братом Єрмака, який, так би мовити, якого звинувачували в купівлі або продажу посад. Згадайте. Кажучи, лобіювання. Так? Лобіювання посад. Не зовсім законно. Чи там просто так? Хто його знає, чи там просто так? Не просто так. Стріляють в Україні в людину такого рівня. А нагадаю, а що ж наша правоохоронна система? А тут всі розводять руками. Куди ви туди поїхали? Може би РНБО займалося такими речами, а не, ну, до прикладу. До речі.
Так, між іншим. А там не абетку змінювали, а такими речами – захистом. Насправді замах на першого помічника президента, тобто довіреної особи першої людини в державі – це є серйозний інцидент. Чому це сталося? В моєму розумінні, що відбувається в державі. В моєму розумінні, попри цей весь популізм цієї влади, відбувається чіткий перерозподіл грошових потоків серед кланів. І одним із таких кланів є клан 95-го кварталу. І я думаю, що це є причина того, чому це відбувається. Але якщо в результаті такого перерозподілу вже починають стріляти, то вибачте мене, ми вже повертаємося взагалі від цивілізованого розвитку держави в лихі 90-ті і так далі. Цього не можна допустити. Дивіться, це не тільки стріляли в автомобіль Шефіра. Недавно, буквально місяць тому, розстріляли в Києві бізнесмена в автомобілі, так, на очах його дитини. В Дніпрі машину взірвали, в Черкасах розстріляв кілер прямо в цьому, в кафе якогось бізнесмена. І я вже не кажу про ті резонансні злочини, про які говорив Володимир. Так? Про що це говорить? Це говорить про те, що правоохоронна машина не існує в державі Україна, що ми не можемо, прості люди, чекати від них захисту, якщо вони не можуть захистити першого помічника президента. Це говорить про те, що Зеленський, маючи повноту влади, дійсно і поліція, і СБУ, і прокуратура, і Нацгвардія, і все, не може забезпечити порядок в державі. Втім, поки відповіді на питання немає ані від правоохоронців, ані від влади, тому нам лише залишається чекати. Тим часом генерал-майор СБУ Василь Вовк провів власний аналіз ситуації. Пропоную послухати, адже це цікаво. Біля маркету після обстрілу у лісі зупиняється авто, викликається поліція, приїжджає поліція, водій сідає. Прошу зауважити, людина А в машину з поліціянтами їде показувати, де відбувався обстріл, тобто безпосередньо місце події, початок цієї події. Потім громадянин А, людина А, виявляється в Феофанії, в лікарні, до речі, там не так же далеко від місця події. І в нас появляється медійне повідомлення, що він в реанімації, на тяжкому стані. І всі ми готуємось до того, що він між життям і смертю. Дзвонять, я так розумію, наближені засоби масової інформації громадянину Б. Він каже, не до вас зараз, вибачте, мого колегу, водія, він в лікарні, він в реанімації, і його зрозуміти можна. Що ми бачимо далі? Через годину громадянин Б появляється під плакатами, брендами МВС на прес-конференції, спокійно, впевнено, розказує про те, що це замах не на нього, це замах на президента, на команду, на курс нової команди, на реформаторство, на боротьбу з олігархатом, на боротьбу з контрабандистами і так далі, і тому подібне. Ще через годину виписують з лікарні громадянина А, тобі ж водія. Виявляється, реанімація то так просто було, і ви розумієте, виписують через 2 години. І далі йдуть заяви, починаючи від усіх представників, хто тільки може бути спікером Офісу Президента, від керівництва правоохоронців, що це був ніякий не залякування. Про яке інсценування може йти мова? Це було замах, намагання вбити пана Б, який на пасажирському місці був, для того, щоб зупинити реформи, зупинити боротьбу з корупцією, з олігархатом і так далі. Ці правоохоронці, самі високі посадовці, беруть на себе небачену відповідальність. Вони відкидають версії і затверджують одну версію в перший день розслідування. Це велике зловживання службовим становищем, це порушення всіх принципів і норм розслідування, науково-практичних і всього іншого.
І далі продовжується, що це було те і те. У вас тут виникли сумніви. Я, коли оглянув цю машину, 12 отворів пошкоджень кузова, отвори схожі на отвори від куль. Ну, так прийнято криміналістам виражатися. Всі вони в нижній або середній частині кузова. Скло не пошкоджене, все з боку водія, а замах був на громадянина Б, який був на пасажирському місці. У мене виникають тут дві версії. Або діяли професіонали, яким було поставлене завдання налякати, але не вбити, або здіяли дилетанти, яким було поставлене завдання вбити, а вони не змогли підняти ствол автомата до відповідного рівня. Ну, розумієте, це десь такі трошки спішні версії, але от такі виникли версії. І інші. Чому всі інсценування вважають, що воно не може бути жорстоким? Я вам нагадаю випадки Другої світової війни. Ми знаємо тисячі самострілів, коли дезертири не боялися йти на війну. Це боягузи, труси і так далі. Стріляли самі собі в ногу. Пане Василя, от я ще одне питання вам задам. От ви нас штовхнули на таку думку, не знаю, контроверсійну, як правильно сказати. От ви сказали, є інформація, що був обстріляний автомобіль, в якому знаходилися громадянин А і громадянин Б, без прив'язок до прізвищ. Так. Ця автівка приїхала на парковку в маркету, куди викликали поліцію. І потім поліція разом з громадянином А, який начебто за версією слідства був травмований і потрапив до лікарні, зумів під'їхати. Я поранений. Для початку він, тобто він зумів під'їхати разом з поліціантами і показати їм ще місце, так, де так, був так, напад. Так, так. Тобто дуже важливо, напевно, отримати якісь відео, напевно, докази цього обстрілу. Правильно я розумію? Можливо, ну, записи, бачите, з реєстраторів. До цього часу будь-яких даних. Ви зрозумієте правильно. Тепер переходимо до осіб, які були в машині, точніше до особи. Перший помічник президента, найближчий друг президента, там не просто сирена, план був включений. Там було сотні сирен включено. Там по тривозі підняті всі органи, підрозділи СБУ, Національної поліції, НАБУ, ДБР. Які тільки є можливість. І не перехватити, ну, знаєте, виникають питання. І чим довше триватиме слідство і не будуть названі підозрювані, версія з інсценуванням стає цілком реальною, каже Василь Вовк. Втім, навіть якщо це й була імітація, Шефір про неї не знав, каже Микола Савельєв. Я зразу сказав, що це найвірогідніше інсценування, але підтримую свої думки, що Шефір навіть про це інсценування міг не знати. 99%, що він про нього не знав. Тому що, ну, який би він не був хоробрий, там не знати, які кулі зарядять, і тобі в голову впаде, і потім будеш свою хоробрість показувати в реанімації або на цвинтарі. Тобто цього не безперечно. Я ще побачив в інтернеті речі, які експерт не згадав, що саме на цьому відрізку дороги нема відеокамер, і саме на цьому відрізку дороги чомусь поганий мобільний зв'язок. Тобто, та ж там нема камер, могли розрахувати. У мене є питання. Логічно. Тобто людина, яка лежить з автоматом, повинна знати вже цю машину. Якщо там поганий мобільний зв'язок, ти повинен знати, як виглядає ця машина, знати її номера і знати час, коли вона наближиться до твого відрізку. Бо ти можеш там лежати до безконечності, а вона поїде іншою дорогою. Рація. Ні, рація. Рація теж може бути якимось перехопленим, правильно, радіооператор? Ти ж не знаєш, на яких хвилях хто говорить. Тобто мало бути, якщо це серйозний замах, ну мали гетьмана вбити, його вбили. Мали щербання вбити, розстріляли в аеропорту, якщо це серйозний рівень підготовки замаху. А це виглядає на те, що просто пустили три черги з автомата, проїхали, ну і Бог, хай їм Бог помагає. Приїхали, і важко поранена людина сказала поліцейський, ви знаєте, таку ненависть чувствую, що вас ще зараз хочу завести туди, де лежать. Він не турбується про те, що в нього стегна не буде, там, якщо там дві кулі застряло. Там можна було автомат зарядити розривними кулями, і то би машину розірвало на шматки. Але чомусь цього не зробили. Розумієте? Бронебійний, розривними, Бог знає, можна було поставити три чоловіка, якби це стояло серйозне завдання вбити. А ще, ото що Тарас сказав, що які наслідки цього? А наслідки можуть бути цього, якщо це шофір почне аналізувати, він прекрасно знає внутрішню ситуацію, і раптом йому в голові виникне, а хто міг замовити цю інсценізацію, чи цей, ну, замах, який не став вбивством.
І якщо буде відповідь комусь, то ми можемо стояти на порозі просто внутрішніх розборок в зеленій команді. Як воно буде і чи зможе влада розставити всі крапки над «і» у цій історії, покаже час. А ви як гадаєте? Розстріл автівки Шефіра? Що це було? Діліться думками у коментарях. Ми ж переходимо до заключної теми ефіру – рейтинги. Згідно зі свіжою соціологією, не так впевнено, як раніше, але Зеленський лідирує. Щоправда, вже наступного року цифри можуть кардинально змінитися, прогнозує Парасюк. Зеленський зайшов на хвилі того, що була шалена критика Петра Олексійовича Порошенка і були результати його роботи. Суспільству це не сподобалось, люди хотіли чогось нового. Зеленський зайшов тотально у владу, взявши просто феноменальну більшість, і він починає грати гру на два фронти. Тобто, яка різниця, який пам'ятник, яка вулиця, яка мова. В кінцевому результаті його рейтинги стрімко падають. Він розуміє, що все, він котиться вниз. Прибігають його політтехнологи, пані і панове. Я знаю цих людей, багатьох з них знаю дуже добре. Тобто це є люди дуже прагматичні. Вони приходять і розказують. Значить, дивись, падають рейтинги, треба міняти вектор. Тому що, як не крути, війна з Росією дотична до мільйонів українців. І це є зараз основне. Тобто не можна говорити, яка різниця. І він вибирає більш західний напрямок і починає розкручувати цю всю тему. І він розуміє, що він принаймні фундаментально закріпляє за собою якийсь певний відсоток. Тобто, але ви подивіться в його рейтингу. Тобто є частина людей, які зразу розчарувались, є люди, які після певного часу, і є його ядерний електорат. Оцей ядерний електорат ми побачимо там через років два. Зараз ще заскоро говорити, тому що ну, деякі люди ще надіються. Тому вони просто переформатували своє, ну, якби своє бачення. Та? Я ще раз кажу, ці люди прагматичні. Я не скажу, що в них є якась ідея, я не скажу, що вони там мають за собою якісь певні в плані національному здобутки їх взагалі нема. Вони просто прагматично підходять до виборів. Вони розуміють, що людям потрібно. Вони розуміють, що людям потрібно говорити. Те, що рейтинг чинного президента буде падати, говорить і Микола Савельєв. Я думаю, цей рейтинг значно зміниться, коли люди отримують платіжки в жовтні. Тому що багатьом сказали, що газ буде в ту саму ціну, і електрика буде в ту саму ціну. Єдине, що для юридичних осіб тепер там газ буде майже по 20 гривень. Але ніхто ж, у нас багато людей не вміють аналізувати, якщо для підприємства, яке на газі щось випускає, піднімуть ціну на газ, то воно підніме ціну на продукцію, на той самий хліб, підніметься ціна на пальне, почнеться ріст цін, знову прийдуть платіжки, люди вжахнуться, і тоді рейтинг може впасти, тому що можна якийсь час. От Зеленському тривають час, здається, хайпувати, кидати якісь новини, там сьогодні він бореться з тим, завтра він бореться з олігархами, післязавтра він не знає, кому там побрав, проводить якесь опитування з п'яти питань. Ну, дуже-дуже багато закидається тем, і люди далі, як вони, перепрошую, проковтнули картинки два роки тому назад, що їм обіцяли, там швидкі рішення, ми все зробимо, нічого не зробили, так вони і зараз ковтають картинку. Картинки боротьби з олігархами, ми закінчимо війну. Я питав, і ще раз хочу питати, а хто буде відповідати за мир в очах Путіна? А хто буде відповідати за слова, що пора перестати стріляти? Як зміняться рейтинги топ-політиків нашої держави, покаже лише час, тому нам залишається слідкувати за всіма діями влади і аналізувати їхні вчинки. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами. Не забудьте підписатися на сторінки проєкту «Говорить Великий Львів». Ми ж зустрінемося з вами рівно через тиждень.